Марусі це вже друга дитина. Жінка каже, дитячої косметики з бебі-боксу малечі вистачить на декілька місяців. Одяг можна використовувати найближчі півроку, а от підгузки від держави закінчаться максимум за 2 тижні. Я скажу за своего ребенка, я его переодеваю памперс каждые 3 часа. И один бодик я одеваю, как бы такой чуть-чуть закрытый полностью, и один бодик открытый, чтобы ножки дышали. Ну, человечек и бодик получается, 2 хватает мне, мне лично хватает. Зазвичай до пологового будинку молоді матусі їдуть з усім необхідним для майбутнього малюка. А у більшості випадків купують навіть зайве. Кажуть, було б корисніше, якби пакунок видавали одразу після пологів, а не у день виписки з лікарні, як це пропонує уряд. З пачкою памперсів, з бутилочкою, соскою, погрімушки теж для неї. Что еще было? Ну, распашонки, вещички там несколько, средства для купания, ну, на 5-6 тисяч. Медпрацівники відзначають, зазвичай жінки купують речі для малюка за декілька місяців до пологів. А бувають і такі мами, кому речі для дитини збирають усім пологовим будинком. Саме таким жінкам бебі-бокс стане у пригоді. В зимнее время понадобится и комбинезон, и шапочки, а детская постель, а матрасик, а подушечка. В общем-то, довольно-таки много понадобится. И некоторым мамам бывают вот такие вот ситуации, что каждый участник родильного дома участвовал в том, что одевали маму и одевали ребенка. Видавати пакунки для малюків у пологових будинках почнуть вже з 1 вересня цього року. До складу бебі-боксу увійдуть пелюшки, серветки, підгузки, присипка, пляшечки, ковдри, одяг та інформаційні матеріали для молодої мами. А саму коробку можна буде використовувати як люльку для сну. Пакунок малюка має містити усі першочергові необхідні речі для новонародженої дитини протягом перших місяців її життя. Цей пакунок є у всіх європейських країнах. Це і превенція ранньої дитячої смертності, це превенція бідності, це посилення відчуття турботи з боку держави. Один такий бебі-бокс коштуватиме державі 5 тисяч гривень. Якщо враховувати, що в Україні щороку народжується 400 тисяч дітей, на придбання пакунків виділятимуть до 2 мільярдів з бюджету. На якості речей чиновники обіцяють не економити, а закупати все будуть через систему «Прозоро». Всі мамочки, які будуть рожати в заведеннях государственного значення, а іменно в родильних домах, і в місті зі свідченням о рожденні, кожен ребенок родившийся, якщо це двойня, то чоловік отримає 2, а якщо це троє, то 3, отримає бебі-бокс. В уряді заспокоюють, бебі-бокси будуть дарувати додатково до матеріальної допомоги. Більш того, у Кабміні заявили про готовність допомагати батькам сплачувати послуги няні для дітей до 3 років. Яна Туренко, Олександр Пережилін, Гліб Овчинніков та Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський.